Добрий вечір. Тема дня на Суспільному. Черги лікарів утворились у податковій інспекції у Кропивницькому наприкінці минулого тижня. До 15 січня вони мали отримати так званий кваліфікаційний електронний підпис, який тепер буде потрібен всім лікарям для роботи з медичною інформаційною системою. Тому що паперові рецепти і призначення йдуть у небуття, і їх електронні аналоги тепер треба буде завіряти електронним підписом. Протягом 3 днів, принаймні за даними на понеділок, люди збирались за 2 години до початку роботи податкової. Ну і сьогодні у темі дня ми говоримо, чому виникла така ситуація. Далі в сюжеті. Ось стільки людей зібрались о 8:30 біля приміщення податкової інспекції, яка працює з 9 ранку. Прийшов сюди о 7:30, щоб зайняти чергу, каже Андрій Гардашніков. Перші люди, як я почув, то були тут з 6:30 ранку, з метою отримати в податковій кваліфікаційний електронний підпис, який тепер для всіх лікарів буде потрібен для роботи з медичною інформаційною системою, тому що ми працюємо тепер в електронному варіанті, всі наші призначення, рецепти і так далі, треба буде завіряти нашим підписом, який має бути електронним. Зараз 8:48, мій робочий час з 8 години починається. Всі присутні, не тільки я, всі в робочий час знаходяться тут, тому що є розпорядження, власне, приїхати отримати кваліфікаційні ці цифрові підписи. У черзі з електронним підписом стоїть 3-й день у робочий час, каже лікарка Світлана Пойда. Автобусом приїжджаю, стою в чергу і жду. Чекають пацієнти, не отримують допомогу, тому що я отримую ключ. О 9-й годині заходять до приміщення. Всі стоять у черзі до 15-го кабінету. Відвідувачів приймають 3 працівників відділу, каже завідувачка. Кожна людина мінімум 15-20 хвилин. Мінімум. Ми не можемо зверху зробити все. А то, що лікарям сказали так багато, зараз вирішується вопрос Мінздраві, щоб вони не приходили до нас в такій кількості. Їм керівництво просто не подумавши, не знавши, сказало це. Ми по 10 годин працюємо вже 3-й день, а ви нам заважаєте працювати. На питання, чому лікарі мають встигнути до 15 січня, відповідає так. А чому ви не питаєте? Ми видаємо універсальний електронний підпис. Зараз у нас йдуть лікарі. Через тиждень у нас підуть фізичні особи і підприємства. Потім підуть державні службовці. Ми ж не видаємо тільки лікарям і тільки для Мінздраву. Ми не можемо вам сказати, чому Мінздрав вирішив. Ідіть, будь ласка, до Мінздраву, спитайте у них, чому вони так зробили. Ми і так працюємо на ізносі. Електронні підписи в області мають отримати майже 2000 лікарів, каже директор обласного департаменту охорони здоров'я. Національна служба здоров'я звернулася безпосередньо до керівників закладів з дорученням пришвидшити, прискорити процес отримання цих підписів, втрутилися в це питання. Каже, ті, що не встигнуть до 15 січня, мають час до 1 квітня. Всі учасники цієї епопеї сьогодні у темі дня – це Андрій Гардашников, лікар обласного онкологічного диспансеру. Добрий вечір. Добрий вечір. І Олег Рибальченко, директор департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації. Добрий вечір вам. Добрий вечір. Всі головні. Отже, кваліфікаційний цифровий підпис – це аналог електронного цифрового підпису, який мають, в принципі, мати всі свідомі громадяни України. Кваліфікаційний підпис для лікарів, для роботи в електронній системі. Слухайте, давайте з останнього почнемо, що було в сюжеті. До 15 квітня, здається, є час. До 1-го, виявляється. Чи до 1 квітня? Так. Якби Андрій це знав, я думаю, що він би не утворив собою і ще своїми колегами ось ту чергу, яку ми бачили. Ну, безумовно. Проблема виникла через неузгодженість дій всіх учасників процесу, оскільки орган центральний, Національна служба здоров'я, безпосередньо керівникам закладів звернулася з листом і повідомила про те, що вони мають прискорити процес отримання цифрових підписів. Це відбулося на початку року. Зрозуміло, були свята і саме скопичення відбулося саме в понеділок, після завершення всіх святкових подій. Я дозволю собі втрутитися. Листа НСЗУ надіслало 3 січня і написало, що вони просять завершити процес реєстрації 15 січня. Тобто 15 січня – це була така дата. Так, давайте тепер оперувати 1 квітня. Так. А ми говоримо про те, що процедура має розпочатися для всіх після заключення керівниками закладів договору з медичними інформаційними системами. Це відбулося в різний час, тобто це мало відбулося протягом минулого року, протягом будь-якого часу міг би відбутися саме
отримання цих ключів. І ще є момент, пов'язаний з тим, що більшість лікарів вважали, що вони мають отримати його дистанційно і використали можливість державних банків. І дійсно отримали цей ключ, але він не є універсальним ключем. Він електронний підпис персональної людини. Мова йде про кваліфікаційний електронний підпис, пов'язаний з тим, що ця людина є посадовою особою, є відповідно працівником закладу, наділення повноваженнями там підписувати рецепти, електронні направлення і всі інші електронні документи, які передбачаються для спрощення в подальшому процедури взагалі без паперів, вже акцептування лікарями пацієнтів, направлень, діагностичних процедур і всього іншого. Тому відбулися такі неузгоджені події, оскільки всі відреагували на цей момент і прийшли одночасно. Коли листа отримали від Національної служби здоров'я? Ну, вони отримали його 2 січня. А насправді то процедура почалася ще за 3 місяці до Нового року, до Старого року, наскільки я знаю. Правильно? Саме так. Вона взагалі... Чому ніхто нічого не зробив? Хто тут найбільше винний? Я назву 3 осіб чи 3 персоналів. Це міністерство чи Національна служба здоров'я, це ви як голова департаменту і це головні лікарі медичних закладів. Давайте розберемо цю історію. Тобто, якщо шукати винних, мова йде про медичні інформаційні системи. Питання реєстрації закладів відбувається через посередника, через медичну інформаційну систему, яку обирає безпосередньо керівник закладу, і саме вони забезпечують взаємодію з сайтом «Е-здоров'я». Тобто, насправді, учасники подій, це електронна система, платформа «Єдине Е-здоров'я», медична інформаційна система, керівники закладів і всі люди в цьому закладі, які мають отримати цей підпис. Безумовно, цей процес був розбитий на етапи, відповідно, багато часу було витрачалося кожним закладом на вибір медичної інформаційної системи. Вона узгоджувала ці позиції з вимогами Національної служби здоров'я, з адміністраторами сайту, платформи «Єдине Е-здоров'я». І за рахунок цього, от воно втягнулося в такий процес. Але насправді це робоча ситуація пов'язана з тим, що всі в спокійному режимі отримують ці ключі відповідно до вимог законодавства і будуть їх використовувати. Наскільки спокійно? Чи отримали ви нарешті? Якщо можна, я додам до питання, хто винний, точніше навіть не винний, а як проаналізувати, да, як оцінити. Мені здається все ж таки, що це є серйозним недоліком організації з боку Національної служби здоров'я, тому що немає адекватного інформування. Тому що наприкінці 2019 року, в останні місяці, я навіть не пам'ятаю, чи то був жовтень навіть, чи вересень, нам сказали, що ми маємо отримати саме електронні цифрові підписи, і ми їх отримували. Але ми є лікарі, це не властива для нас функція, ми не знаємо. Ось я дізнався про те, що є різний цифровий підпис для фізичної особи і для співробітника, і що співробітника можна отримати в податковій або в інших альтернативних центрах, які не є просто приватбанком через інтернет, так? І можна і платно отримати, і так далі, тобто можна щось ще й обирати, виявляється. То я дізнався про це зараз. А до того всі співробітники онкологічного центру позаводили собі електронні цифрові підписи фізичної особи, тобто виконувалося завдання, але якщо воно було невдало сформульовано, воно невдало виконалося. Слухайте, чому ми про це говоримо і неодноразово вже в ефірі і Суспільного, і прес-конференція була, чи брифінг, про це говорили всі засоби електронні в області? Та тому, що такі підписи мають отримати всі без виключення лікарі області, правда? Медичні працівники. Медичні працівники. Та тому, що на час отримання лікарями цих кваліфікаційних підписів їхнє робоче місце залишається, ну що називається, вільним. Не ведеться прийом, не ведеться лікування, не ведеться нічого. За великим рахунком це так. Тобто це втрати, які можна обліковувати, можна не обліковувати. Для людей це незручно. Є Кропивницький, а є ще, наприклад, Вітшанка, а є ще і інші районні центри, чи села, чи ФАПи. Фельдшерсько-акушерські пункти. Як бути з ним? Та дуже просто все. І зараз це дуже просто. Ще раз повторюся, що це через неузгодженість дій всіх задіяних осіб. Оскільки для того, щоб отримати електронний підпис в будь-якому вигляді, все одно працівник закладу звертається до головного лікаря, повідомляє про це, отримує дозвіл, мається на увазі, отримує все одно витяг із наказів, тобто це теж потрібний документ. І є перелік необхідних документів, які потрібно з собою мати перший раз, оскільки це там посвідчення особи, це паспорт, відповідно оригінал ідентифікаційного коду і витяг офіційного
офіційних документів закладу. Тобто це теж ті події, які мають бути заздалегідь передбачені, оскільки були люди, які поверталися за цими документами. Ну, спочатку він звертається до керівника, відповідно його скеровують цей заклад, але в обласному центрі знаходяться як міські, так і обласні лікувальні заклади, які теж одночасно звернулися. Тому це теж має бути. На сьогодні... Ви прогнозуєте, що саме у Кропивницькому така ось чому черга? Прогнозуємо? Ми точно знаємо про що це. Що в Знам'янці немає? Ну, ми знаємо про це, оскільки ми зараз втрутилися в цю ситуацію, про що ви говорите, написали зручний графік з розумінням можливості працівників центру акредитованого, які видають там 80 підписів протягом дня. Угу. І узгодили з керівниками закладу. Тепер закликаємо всіх, будь ласка, спочатку зверніться до керівника, ваші керівники знають чітко, в який час кому зручніше буде прийти. Якщо тепер виникне така історія, то от тепер тільки можна буде звинуватити самих працівників, оскільки до цього ми не звинувачуємо їх, бо це була дійсна організаційна прогавина. А оскільки зараз, якщо людина звернеться, то всі спокійно й черзі відповідно до узгоджених дій всіх обласних, міських, районних і всіх інших закладів, які намагаються отримати, виписані, доведено це керівникам, і все одно цим процесом мають керувати всі задіяні особи, посадові, які організовують процес. Ми можемо сьогодні гарантувати, я чому питаю, то Андрій сказав про те, що навіть він, доволі прогресивна людина, не відчував різниці, чи не знав різницю між кваліфікаційним електронним підписом для лікаря чи посадовця і електронним підписом для фізичної особи. Ви можете гарантувати, що таку різницю знають і відчувають в малих, середніх, віддалених медичних закладах Кіровоградської області? Всі вимоги до етапів формує Національна служба здоров'я. Вони змінюють умови, вимоги до лікувального закладу, до етапів реєстрації, до вимог реєстрації, до особливості документів, які реєструються. Тому це має бути контрольовано спочатку, з моменту організації цього питання. Ми, як департамент, не залучені головним до цього лікарем питання. Головним лікарем має бути контрольовано? Безумовно. Тут, знову ж таки, має бути нормально сформульована надана інформація від Національної служби здоров'я для головного лікаря, щоб він розумів, що контролювати. Тобто, мені здається, основна проблема – це не організовано з самого початку, да, з процесу інформування, що взагалі вимагається від лікувальних закладів і співробітників, медичних працівників. До речі, це ж тільки перша хвиля проблеми, грубо кажучи. Сподіваюся, що зараз вдасться її зробити не проблемою, тому що за нами ще підуть сестри, яким треба також отримати кожні... Медичні сестри, а це вже тисячі. Безумовно, ну і зараз тисячі. Мова йде про те, що... Ну і ще, давайте чесно скажемо, що лікарі первинної медико-санітарної допомоги і первинка взагалі отримала це минулого року. Так само, як лікарі другого рівня зараз отримують. Тобто цей етап, який продовжується, насправді, він продовжується. На сьогоднішній день всі отримують електронні рецепти з лікарями сімейними. Та сама процедура відбувається, відбулася і продовжується. Якось це несподівано відбулося для першої ланки, для первинної ланки. Ну, таким же самим чином все відбувалося. Чому сьогодні маємо проблеми для вторинної? Тому що в місті велика чисельність лікарів, які сконцентровані в міських і обласних лікувальних закладах. Гаразд. Питав, що отримали підпис. Отримали. Тобто, я до чого? Питання наступне. Коли можна точно йти в лікувальний заклад, ну, не дай Бог, там онкологічний диспансер, ангіна там, чи грип на дворі, іти і точно бути переконаним, що твій лікар вже має цей електронний підпис, і він, ну, вже спокійно, в нормальному режимі здійснює свою операційну діяльність. Ну, операційну в плані робочу просто. Всі події відбудуться з 1 квітня цього року. Тобто з 1 квітня. Якщо отримали чи не отримали до 1 квітня, проблем не виникне. Всі отримують до 1 квітня цього року. Угу. Якщо я прийду до квітня і лікар не має цього підпису? Ну, до цього моменту взагалі цей підпис не використовується. Оскільки перші позиції реєстрації електронні саме звернень пацієнтів будуть відбуватися з 1 квітня цього року. Давайте тепер. І ще можемо сказати про те, що навіть сьогодні вже всі знають, і головні лікарі мають довести до лікарів, що насправді Національна служба здоров'я фіксує лікаря і без кваліфікаційного електронного підпису. Тобто умовою реєстрації в Національної служби є просто факт реєстрації медично-інформаційної системи, з якої є договір в генерального директора закладу, з сайтом «Е-здоров'я» національною платформою. Тому електронний підпис буде з'являтися в ту потребу, коли буду підписуватися офіційні документи.
Кілька місць, де можна отримати, не лише в податковій, де можна знайти перелік цих місць і цих організацій, які, можливо, навіть за гроші, казав Андрій, надають такі послуги? Ну, на сьогоднішній день ми вже знаємо, що є декілька, ну, насправді, це не підрозділ податкової адміністрації, да, це окремі акредитовані сертифікаційні центри надання адміністративних послуг у вигляді надання електронних цифрових підписів. Тобто, дійсно, вони є і приватними, які надають платну послугу, і вони є розповсюдженими по території області, тому тепер це можна узгодити. Повний перелік мені невідомий, але насправді в кожному, ну, в кожній території він має бути визначений і вже організовано керівником закладу визначений для він працівника. Він має бути на території кожного району, давайте так зупинимось. Ну, саме так, на кожній території. Тобто не треба буде з Світловодська їхати, наприклад, в Онуфрію? Я не готовий зараз сказати про ці подробиці. Є особливості підписів, оскільки, наприклад, керівники закладів мають окремий цифровий підпис, і вони отримують його тут, в обласній, давайте в обласному центрі. Давайте по хронології зупинимось чітко на тому, що до 1 квітня цей процес не має стати, процес утримання кваліфікаційного цифрового підпису для лікаря не має стати проблемою для пацієнтів, тобто є він цей підпис, немає, це не проблема до 1 квітня, а вже після, то це вже буде проблема. Чому це буде проблема? Тому що лікар не почне працювати лише електронна система, виключно електронна система, і без підпису все. Лікар не здійснюватиме свої роботи? Ну, я хочу заспокоїти, оскільки ми бачимо графік заключення цих, отримання цих електронних підписів, ми бачимо, що лишилося для в реєстрації там близько 250 осіб на лікарі. Сьогоднішній день. Лікарі, так, да, безумовно. Ну, лікар був наділений правом фінансового підпису. Інші медичні працівники такого права не будуть мати. Ну, це щодо реімбурсації ліків, так? Да. Так, розумію, всі інші медичні працівники будуть задіяні в електронній системі, щоб ідентифікувати користувача. Тобто це там адміністратори системи, ті, що заповнюють якісь медичні документи, для того, щоб організовувати процес безпосередньо в самій медичній інформаційній системі. Щоб можна було зібрати звітність і розуміти, хто з медичних працівників заповнював ті чи інші документи, щоб обліковувати їх і відповідно вони могли відповідати за свої дії. Але ми говоримо про той момент, який стосується саме, ну, відшкодування грошей. Цим правом наділений головний лікар, і всі заклади вже давно зареєстровані, оскільки головний лікар отримав цей електронний цифровий підпис і зареєстрував власне заклад. Угу. Про це, до речі, під дописом Андрія у Фейсбук йшлося, там написано про те, що на сайті Національної служби здоров'я спочатку керівник оформлює для підприємства, а потім береться документ від керівника, ну і ти вже, я переведу, йдеш вже в авторизований центр. В той самий, де керівник медустанови заключав, отримував підпис, чи можна піти в будь-які, адже це кілька. Ну, ми тут прогнозуємо можливі проблеми просто для лікарів. Я так прочитав на сайті НСЗУ, що все ж таки в якому центрі головний лікар зареєстрував, туди йдуть всі співробітники. Я так та вибору, мабуть, ну, я просто повторюся, що особливістю кваліфікаційного електронного підпису є ідентифікація працівника, а не персоналі людини. Угу. Тобто мова є у відповідності. Що це працівник такої-то медичної, да, установи? Якщо цей центр або навіть державний банк може продемонструвати, що в нього є інформація про те, що людина є працівником цієї установи, то цей ключ можна отримати і дистанційно, насправді. Оскільки частина людей, бо банк не завжди наділений повноваженнями підтверджувати ваше місце роботи, оскільки я можу отримувати не тільки заробітну плату в державному банку, а можу просто відкрити картку. Якщо я відкрив картку як клієнт, тоді в них немає інформації, що я працівником відповідного закладу, відповідно, він не відслідковує позицію, що я звільнений або не наділений повноваженнями від відповідного керівника. Тому тут є можливості дистанційне отримання навіть ключів. Просто цю ситуацію треба було деталізувати під час підключення договорів з медичними інформаційними системами безпосередньо на місці і в вимоги самих цих працівників IT-технологій, які формують архітектуру в кожному закладі цифрову, мають теж бути підключені до цієї ситуації. Тут є теж делікатний момент. Це лише теорія про те, що дистанційно можна отримати кваліфікацію? Ну чому? Ну лікарі, частина такі лікарів. Такі приклади є? Ну безумовно, такі лікарі. Андрій. Як так? Не в мене точно ці приклади. Дивіться, повторюю ще раз. На сьогоднішній день абсолютно безперешкодно лікарі загальної практики сімейної медицини лікарі, не керівники, які підписують рецепти, узагальнюють цю інформацію, і потім головні лікарі їх підписують своїм електронним
підписом, і електронною печаткою, і отримують гроші безпосередньо від Національної служби здоров'я. Частина цих лікарів отримували ці підписи безпосередньо, дистанційно, в будь-яких установах. Ну, що я читав в коментарях деяких лікарів з інших областей, з нашої області, були ситуації, коли було організовано отримання кваліфікаційного електронного підпису в межах самого закладу. Так, тобто, не виходячи з робочого місця, працівники отримували. Ймовірно, податківець приходив і просто так. Кожного... Я так розумію, що це було якраз легше впровадити... Це дистанційно через засоби електронного... Окей. Ну, хтось консультувався працівників. Подробиці я не знаю, але тим не менше. Це, можливо, це було легше зробити лікарям первинного рівня, тому що я сподіваюся, що в такому пожежному режимі це не вимагалося. Просто, так. Тобто, якщо тобі кажуть 3-го числа, а потім ти читаєш цей лист, якщо ти керівник закладу, да, наприклад, 7-го там, чи 6-го числа ти читаєш цей лист, і тобі кажуть, що в тебе часу до 15-го, і ти розумієш, скільки там сотень або тисяч лікарів працює в цьому, то ти даєш команду просто швидко бігти в той авторизований центр, про який ти знаєш. Що так? Було з вашим пацієнтом? Якщо у нас дають Андрій. Нам 3 місяці, ну як, вижили всі, слава Богу. Звісно, що вижили. Ну це от незручно, просто ваші колеги там казали, що це якийсь совок просто. Нагадує. Це незручно. Мені дуже пощастило, що я, в принципі, півдня провів, а не 3 дні, як деякі доктор з моїх колег, які казали на сюжетах, що вони прийшли в п'ятницю, не змогли в суботу, не змогли, і тільки в понеділок змогли взяти. Мої пацієнти в понеділок, причому я так попереджав їх вже через медичних сестер, так, що я не буду на обході. Вони мене не дочекалися на обході, трошки засмутилися, грубо кажучи, так, без якихось дуже суттєвих втрат. Гаразд. Тим не менше, ну, це ненормально. Медичним працівникам страйкувати не дозволяють. Чому? Тому що не можна переривати лікувальний процес, так, не можна це але робити. По факту так вийшло навіть. Але організувати технічне питання, планове питання, да? Ну, дайте нам там 4 місяці, дійсно розробіть графік і дайте нормальну інформацію, ну, і все. Проблема в тому, що Національна служба здоров'я тепер буде говорити про 3 місяці, які у вас були до 2019 року. І вони були. Формально і вони праві. І ще раз інформування, дайте інформацію, що потрібен саме ключ співробітника, який не є ключем фізичної особи. Це проблеми турборежиму, відсутність комунікації. Да. Найголовніше. Ну і добре. Кваліфікаційний цифровий підпис, електронний підпис – це та річ, після якої ви скажете, ну, нарешті тепер заживемо, нарешті тепер почнемо лікувати. Нарешті все буде добре. Ні, звісно. Ми тільки взяли... Для чого це все вам? Ну, первинка, і ми розуміємо, пацієнти розуміють. Тому що це підписуються рецепти там для на це частина величезного процесу. Це дуже важливо. В системі процес, реєструються, підтверджуючи документи, як на заклад, так і на кожного працівника, і на кожне обладнання. Тобто зараз одночасно в систему вноситься інформація, наприклад, якщо про лікаря, взагалі не про кваліфікаційний електронний підпис, а диплом, трудова книжка, час призначення на посаду, курс проходження курсів весь час. Тобто формується повністю система медичних кадрів для всієї України. Тому електронний підпис – це частина величезного процесу, який розбитий на багато етапів, багато вже інформації внесено. Це що? Я просто від Андрія хочу почути. Це данина просто часу, навіть не моді, а часу. Це дуже важлива робота, якою, коли ми все це переживемо, а ще буде дуже багато складнощів, ми ще будемо багато сперечатися і говорити про якісь недоліки і так далі, і організації, і наших дій, тому що ми ще не досвідчені, і ми будемо опиратися і казати, що ми не звикли так працювати. Але коли це буде вже введено, коли буде електронний документообіг з пацієнтами, що виявляється? Який почерк у лікаря буде неважливим, тому що все буде набиратися зрозумілими літерами. А якщо вимушений пацієнт звернутися в один заклад, в нього зараз пишуть в карточці, да? Потім він звертається до нас. Я не знаю, що писали в кардіологічному диспансері в карточці, що писали в обласній лікарні. Він бере цю карточку. Він не бере, вона має бути в закладі. І надіберуть, потім гублять, що відбувляє. Вони не знають, що пишу я. Зараз, якщо це запрацює, тоді лікар написав, підписав своїм електронним підписом, пацієнт до мене прийшов, у мене ця вся інформація є. Тому що ви зайшли в комп'ютер, ввели свій кваліфікаційний електронний підпис. Підтягнув дані пацієнта, так. Це можна буде обраховувати, коли ми будемо говорити, що за нашу роботу реально почнуть
платити не просто за факт, що я прийшов на роботу, та, що я якийсь час провів на роботі, а саме так, прийняв більше пацієнта, заплатили більше, прийняв менше, заплатили менше, то це дасть можливість обраховувати. Це те, що стосується справедливості оплати праці. Угу. Так? І це можна буде проконтролювати, яким чином пацієнт був обстежений, чи було дотримано протоколів, якщо протоколи напишуть і затвердять, якщо вони з'являться. Ну, це вже інше питання. Тобто, ну, це реально може підвищити рівень надання, якість надання медичної допомоги. Ну, відповідальність лікарів підвищити це рівень, як наслідок підвищення якості надання медичної. Це тільки треба дати час, це не буде через ключова день. І ще фраза, одне, так, комфорт прошу. Пацієнта. Комфорт пацієнта. Тому що зараз, коли людина так приходить в живу чергу і стоїть, вона не знає, чи вона простоїть 5 хвилин, чи вона простоїть 4 години. А коли це запрацює, якщо це розумно впровадять, дуже сподіваюся, та, то людина буде знати, що її записали на прийом на 10-ту годину. І скоріше за все, якщо не трапиться там якесь лихо, комусь там погано не стане, і не треба буде відволікатися лікарю, надаваючи ургентну медичну допомогу, а його записали на 10, і скоріше за все в 10-й годині його приймуть. Кваліфікаційний електронний підпис – це як ключ у цей великий світ електронного. Та це просто звичайний підпис, який коли, зараз підписує лікар. Там ключова фраза була інша. Коли це все запрацює? Так. Коли це все запрацює? Ну, точно не 1 квітня. Через кілька років, я думаю. Про що? Ми перші кроки ми зробили вже 2 роки тому. Ну, да. Оскільки в нашій області перший раз зареєструвалися автономізовані лікувальні заклади в кінці 2018 року. Повністю? Через кілька років? Але принаймні електронні підписи у нас лікарі воно буде постійно продовжуватися, оскільки кожна інформація від кожного пацієнта буде накопичувати пожиттєво. І відповідно поступово будуть з'являтися інструменти, які будуть використовувати як інформацію про заклад, так і персональний кабінет лікаря, персональний кабінет пацієнта. Ось чому ми про це говорили у темі дня. Дякую вам. Сьогодні у темі дня ми говорили, почали із черг, які утворили лікарі в податковій інспекції Кропивницького. Вони отримували там кваліфікаційні електронні підписи. Ну а закінчили тим, що насправді це такий собі ключ до великої системи, до великої реформи в медицині, яка вже триває кілька років. Пройде ще кілька років, як вона завершиться в нашій медицині. Дякую, що дивилися. Це була тема дня.